Допомагати просто. Цей вислів підтвердила сума, яку зібрали клієнти Приватбанку для пацієнтів Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. А саме 4 мільйони гривень. На ці кошти благодійний фонд «Допомагати просто» придбав сучасне медичне обладнання, яке й передав закладу. Усе подароване медичне обладнання високоякісне. Його виробниками є світові лідери галузі. Серед нового експертного обладнання – апарат штучної вентиляції легень «Гамільтон», наркозодихальна станція «Леон» і мобільний апарат УСД. Завдяки їм лікарям буде значно легше рятувати життя малечі, пацієнтам дитячої реанімації та відділення реконструктивної хірургії. Банків багато, багатих людей теж багато, але допомагають одиниці. И это вот сегодня это просто продолжение того сотрудничества, которое, в общем-то, установилось давным-давно. И мы не просто признательны, а глубоко признательны коллективу банка, руководству банка, всем тем людям, которые, в общем-то, участвуют в том, чтобы помогать детям. Дружба між Приватбанком та Дніпропетровською обласною дитячою лікарнею і справді зав'язалася давно. Їй більше 10 років. Проте банк підтримує дружні стосунки і з іншими медичними закладами держави. Сума допомоги, яку зібрали клієнти, є однією з найбільших по всій Україні і рекордною для цієї лікарні – 4 мільйони гривень. Банк, в принципі, завжди уділяли тому особливе увагу, тому що розуміємо, що діти – це наше майбутнє і так далі. Я думаю, що це всім зрозуміло. Вот, поэтому действительно в этом направлении мы постоянно работаем. С учетом того, что в 2011 году мы создали фонд благотворительный «Помогать просто», это дало возможность привлечь к этой работе не только банк, но и наших клиентов. Нове обладнання має розширені можливості. Наприклад, апарат «Гамільтон» для штучної вентиляції легень здатен підтримувати дихання дітей із масою тіла від 2 кілограмів, тобто від їх народження до 18 років. Більше того, «Гамільтон» має інтелектуальний режим, автоматично підлаштовує процес вентиляції в залежності від пропорцій дитини. Це упрощає роботу з апаратом, навіть, ну, будемо говорити, плохо підготовленим спеціалістам по проведенню іскусної вентиляції легких. Тобто, от ця інтелектуальна система это своего рода, ну, надежный помощник для проведения экстренной вентиляции легких тяжелобольных. Сегодняшнее приобретение – это очень здорово, потому что парк оборудования, который у нас есть, к сожалению, устаревает, обновляется очень слабо. И тот наркозный аппарат, который подарил нам Приватбанк, это аппарат, который позволяет выполнять операции разной сложности, практически любой сложности детям с любой хирургической патологией. Наркозодихальну станцію «Леон» встановили в операційній відділенні реконструктивної хірургії та онкології, де лікування отримують діти із найскладнішими вродженими вадами розвитку та онкологічними захворюваннями. Він працює м'якче, безшумно. Ну, как бы реагирует на какие-нибудь там изменения, там давление и всего остального. То, что нам это необходимо, мы быстро можем реагировать и предпринимать какие-то меры. Також важливим подарунком лікарні є мобільний апарат УСД. Апарат скрининговый, то есть он не обладает тем качеством, которые обладают экспертные аппараты, но позволяет на первичном уровне сделать все необходимые исследования. Навіть найменша пожертва від клієнтів Приватбанку може стати вирішальною. Благодійні внески можна здійснити на сайті фонду «Благо PBUA» у «Приват24» або ж у будь-якому банкоматі чи терміналі.